Всім привіт! Граємо в покемонів і давайте полетимо в дозорок гніву. Знайдемо Прайса, візьмемо його телефон. Він тут десь має бути. А, у нас тут бої. Виявляється. Які ми ще й не пропустили з якогось тойга. А, ні. Прайс буде зранку. Летимо в Блекторн. І пропоную, хай все ж таки крижаний промінь у нас вивчив шибку. Так, крижаний промінь це у нас... Навіть 100% луча... А, 100% у нього потрапляння і... Відповідно, навіть ефективніше, ніж крижане неїкло. А, ні, це не тут. Це у нас... Дещо інше, так. Так, ну, пропоную тоді замість сови Шона. Тут, відповідно, буде рематч з Ленсом та Клер. А допомагати нам в цьому буде Сільвер. Так, ось воно драконяче лігво. Пришвидше, тому що ми тут вже були. Після того, як перемагали Клер. От, відповідно, у нас Сільвер. Що, смієшся над моїми тренуваннями? Боже, шитмейстер не виходить, тож я вирішив потернути своїх покемонів. От і Клер з Лансом. Привіт, Конька, я і ти. Ми зустрілися в прибіжниці командир. Ну що, порогали, заспокойся. Я часто кажу, що поспішу, але я завжди готовий прийняти виклик. Як? Давайте 2-2. Не можеш перемогти мене одне на одного, ну давай, це ж 2-2, це непогано, Конька буде на тому боці. Ну що, будеш зі мною битися, та ти приколюєшся. Ти така дива... жінка з таким дивакуватим костюмом не буде моєю партнеркою, я не буду з нею битися. Конька, давайте будемо разом з тобою, переможемо Ланса разом. Блін, сподівався, що буде тема або Гіму Джото, або чемпіонський. Як бачимо, Ланс конкретно переважає Клер. Блін. Блін. Так, шибка викликаємо, хай він крижаним.
Так, Драгонер заморожена. Блін. Треба було атакувати. Так, давайте... Ревайв. Та не зливайся, ти ідіот, блін. О, Чарізардік. Легендар вже Ханна прийшов. Чарізардом ми перемогли Ора. Та, блін, не вмирай, я тебе благаю. 75-й! Ви серйозно? Так. Сука. Найс, вона вижила. Так, коротше, давайте крижаним кіхтом. Блін, тільки не це. Ти знущаєшся? Фух. Тільки не ця атака, я вас благаю. Блін, майже його грохнули. Блін, тільки не це так. На щастя, не сильно спрацювало. Ура, ми зараз Драгонета переможемо, причому, що він 75-го рівня. Клас. І 58-й рівень у Шипка. Хоча... Водений... Хвіст вивчити, але ні. Розмічтався. Так, лікуємо Шипка. Так і гіперпромінь використовував Драгонайт. Так, фулхіл використовуємо. Дивно, до речі, що не використовують лікувальні предмети ні Ланс, ні Клер. А, ну так, у неї ж теж Драгонайт є, і вона ще 60 рівня. Драгонайт це ж таки мілашка, ви тільки подивіться на цю милу мордочку. А чого, дракошу, що якось не сприймаєш серйоз? Мультяшко. Так, да, це було небезпечно, але на щастя Драгонайта така швидкість менша, ніж у Шипка, і ми перемагаємо попри підтримку з боку Ланса. Ура! Зате тема, як після перемоги над тим лідером. Ти бачила це, Клер? О, я так, я бачив, ніхера собі, 43 400. Як і думав, ви обидва складете хорошу команду. Зараз, здається, Клер нам дасть свій телефон. Пробачте. Так. Використовуємо підкоп. На щастя, воно тут працює.
И нам зоны Джек. Так, а тепер пропоную розблокувати бойовий рубіж. А, хоча зачекайте, у мене є ідея покраще. Давайте підемо в м'юту. Ловити. Якщо ми таки Ланса перемогли, то і м'юту зможемо. Спіймати. А у Ланс, у м'юту на 70-му рівні, а Драгонайт Ланса на 75-му на хвилиночку був. Так, лікуємося. І запасаємося предметами. Це ми теж продаємо. Тому що у нас подібний предмет є. І це ми теж продаємо. Є подібний предмет. Так, купуємо ультрабол. Кількості 99. Двадцять шість ревайвів у воскрешителів. Флоресторів до хрена. І відлякувачі нам тримнім. Да, мало у нас залишилося поки доларів, але думаю нічого страшного. Як бачите, тут прикрашені золотим злитком сам цей. Так. Ернест якийсь нам дзвонить. Кого коли ти чувак? Надівся, який. Блін. Тільки не блін. Ну. Блін, я так ненавиджу. Так. Блін, ви просто собі не уявляєте, наскільки я ненавиджу, коли треба використовувати флеш. От нахіра це було робити? Благо в мене є
Google, я можу подивитися, як виглядає мапа Цирлінського. Так, Thunderbolt ми отримали, але, на жаль, це тупик. М'юту падла. Так. Зате красиво печера виглядає. Розумієш, оце заради цікаво, ну, щоб було цікаво шукати легендарку, але все ж таки, ну, це гемор. Нагід, золота жила, чи як вона прикладається правильно. Так, у нас тут якась непонятна хрень. Просто тупик. Ще одна ППшка. Це прекрасно. Так, електроди у нас є. Чому ми не можемо втекти, визначаєте? О, да. Блін, кажись, це трохи не те місце. Да, ось так тут заворочення. Так, кажуть, я зрозумів, як тут орієнтуватися. Ні, ну просто флеш, ну, я вже казав вам, я дуже сильно не люблю використовувати статичні атаки. Так, здається, це тут.
Их тут мы об этом юту. Вот нам на ведь ультрабол подкидають. Де ж тут цього м'юту знайти? Кажись, хтось, хто не зміг м'юту спіймати, розкатав тут ці предмети для того, щоб тим, хто захоче теж спіймати м'юту, щоб їм було легше. Мені так здається. Зрозумів приблизно де м'юту. От він наш. Зберігаємося. Ваша ставка, скільки ми на нього витратимо. Покеболів. Ні, наша мета не вбити його, наша мета його спіймати. Він рековером не володіє. Якщо у нього тільки статичні атаки, ну без психодору. Майже спіймали. Ні, я головим даскболом колись.
це було прикро дуже. Так, випускаємо брони. Якого м'юту не може навіть атакувати. Ну, щоб він з траком не прийшов. Та ловися ти вже. Це як нагадує той момент, коли м'юту шоковано дивиться на тренера, який приніс собі 100 ультраболів, тільки у нас їх майже 200. Блін. Все, ми спіймали м'юту, а Амбраун, щоб ви знали, це повна йому... Ну, чесно кажучи, це м'юту з Аліекспресу. Ви бачили його атаки, ну... Що? Його просто тупо панюрфілі! Капець. Ну що ж, а на цьому всім... Так, нам Біллі дзвонить. Одразу ж після поїмки м'юту. А на цьому всім дякую, гарного дня, до побачення.